У Литві пройшли президентські вибори. За попередніми даними обробки бюлетенів, відбудеться другий тур. До нього з майже однаковими показниками проходять колишній міністр фінансів Інгріда Шимоніти і литовський економіст Гітанас Науседа. Шимоніти отримала 30,95% голосів, а за колишнього радника президента литовського Себбанку Науседу проголосували 30,94% виборців. Загалом за пост голови держави боролися 9 осіб. За законодавством Литви, для перемоги в першому турі кандидатові необхідно набрати не менше, ніж 51% голосів. Другий тур виборів відбудеться 26 травня. Громадяни обирають президента на 5 років із можливістю одноразового переобрання. З 2009 року пост голови держави обіймає Далі Грібоускайте. У 2014-му вона була переобрана на другий термін. Крім цього, разом із голосуванням у першому турі проводився референдум із двох питань. Литовці мали визначитися з тим, чи дозволити подвійне громадянство та чи потрібно скоротити кількість депутатів Сейму. Постійне прагнення до економічного зростання без огляду на навколишнє середовище, а також зміни клімату поставили під загрозу зникнення тисячі видів тварин, рослин і комах. Про це йдеться в доповіді міжурядової науково-політичної платформи з біорізноманіття та екосистемних послуг МПБУ. Її офіс розташований у Франції. К сожалению, мы говорим, что теряем биоразнообразие. Мы теряем виды с беспрецедентной скоростью. От 500 тысяч до миллиона видов стоят перед угрозой исчезновения. Дослідження проводило 145 експертів із 50 країн. Голова платформи сер Роберт Уотсон говорить, що втрата природних ресурсів насамперед позначається на країнах, що розвиваються. В то время как мы теряем биоразнообразие, это угрожает благосостоянию людей. Сюда включено все – пищевая, водная и энергетическая безопасность. В некоторых частях мира потеря природных ресурсов может привести к конфликтам между людьми. У звіті наголошується, що найбільшої шкоди завдають промислове сільське господарство і рибальство. Погіршує ситуацію і збиток, якого завдають природі викопні види палива. Нам нужно начать избавляться от причиняющих вред субсидий, продвигать хорошие практики, разумное потребление, а также признать, что природа – это ценный актив, которым нужно управлять осторожно. Наприкінці наступного року в Китаї повинна пройти велика конференція з питання захисту дикої природи. Ймовірно, цю доповідь на ній використають як один із важелів впливу на міжнародну спільноту. Музей британського міста Саутенд-он-Сі відкрив виставку унікальних археологічних реліквій. Їх знайшли в похованні знатного англосакса, який помер понад 1400 років тому. Могилу виявили випадково у 2003 році під час дорожніх робіт у селі Притлвел. За словами археологів, це найбільше історично важливе англосаксонське поховання, знайдене за останні 70 років. Серед експонатів – зброя, золоті пряжки, залишки стародавнього музичного інструменту, дерев'яна шкатулка, а також ємність для води, зроблена в східному стилі. Некоторые предметы роскоши родом из Сирии. Что-то, возможно, привезено из Шри-Ланки или с индийского субконтинента. Есть также прекрасные предметы, которые сделаны местными мастерами. Фахівці впевнені, що це поховання багатої людини. І, можливо, чоловік був християнином. Здесь можно многое узнать о похороненном человеке. Думаю, личные истории очень важны. Мы полагаем, что он был ростом 1 метр 73 сантиметра. Об этом говорит расположение пряжки ремня, крестов, положенных на глаза, и пряжки на ботинках. Особу англосакса поки не встановили. Висловлювалося припущення, що це король Есексу Саберт. Король умер в 616 году нашей эры, а эта могила сделана раньше. Значит, надо еще проводить исследование, чтобы выяснить, кто это. Возможно, мы никогда этого не узнаем. Місцеві жителі прозвали стародавнього англосакса принцем Притлвела. Тепер багатовіковий могильний пагорб прикрашає плота з цим ім'ям.